Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. При в'їзді до Тернополя зі сторони Збаража на полі горить суха стерня. Її пожежу ліквідовують четверо працівників пожежно-рятувальної служби області. Причину загоряння і площу пожежі вони повідомляти відмовилися. Хвилин 40 тому від гаїв гречанських почало горіти. За півгодини майже все поле охватило. Певно, 15-20 по 12. І ми викликали пожежників, і хто ще визвав, бо ми перезвонили в пожежну, сказали, що їх вже повідомили. Ну, машина вже працювала на полі. Побачили, що почало горіти, обесточили АЗС від електрики. Побачили, що вже працюють пожежні, пожежна машина. Повиставляли вогнегасники по периметру. Чекали. І більше про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. До цього оновлення ви зможете знайти на нашій Facebook-сторінці. На Тернопільщині скерували до суду справу на 24-літнього жителя села Малий Ходачків щодо необережного поводження з гранатою, в результаті якого травмувалися 5 людей. Про це сьогодні повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Розслідування встановлено, що 2 січня 2019 року близько 22 години у селі Колодіївка Підволочиського району пролунав вибух гранати у житловому будинку. Причиною вибуху було випадкове приведення у дію гранати особою, що не мала дозволу на зберігання вибухового пристрою та не мала навичок поводження з подібними предметами. В результаті вибуху наступальної осколкової ручної гранати РГН трьом потерпілим, які були на той час у приміщенні, спричинено тяжкі тілесні ушкодження, а ще одному тілесні ушкодження середні тяжкості. Хлопець, який приніс у будівлю гранату, також отримав травми. Завершено слідство за статтею 128 Кримінального кодексу України «Необережне, тяжке та середньої тяжкості тілесне ушкодження». Справу щодо незаконного зберігання вибухового пристрою скеровано до суду ще раніше. Стаття передбачає громадські роботи від 150 до 240 годин, або виправні роботи до 2 років, або обмеження волі до 2 років, каже Леся Гурецька. На цих кадрах, знятих 3 січня, видно приміщення, де вибухнула граната. За словами старости сіл Колодіївка та села Панасівка Марії Барановської, ця будівля належала бабусі однієї з травмованих дівчат. Ніхто із сусідів коментар давати не захотів. Відмовилася говорити і бабуся травмованої. Приміщення бабусі, однієї з дівчат, воно там ніхто не живе. Будинку вони святкували Новий рік і, напевно, теж продовження. І стався така прикра подія. А з другої сусіди не дозволили дитині піти, сказали, що вистачить святкування. І от дитину врятувало. Четверо з нашого, а одна з Ходачкова. Хлопчина, ну, в нього бабуся тут. 14-річний Назар Гуздаревич на той час навчався у 10 класі. Він – волейболіст шкільної команди, каже директор Колодіївської загальноосвітньої школи Анатолій Комуніцький. Це дитина з прийомної сім'ї, навчається тут фактично від першого класу. Тут навчалися його старша сестра і старший брат. До речі, брат зараз в АТО, доброволець від ДУК. Дитина дуже добра. Дитина дуже спокійна. Як дитина туди попала, чого він там був, це звичайно, що ніхто поняття не має. Травмована 15-річна Христина Гузак на той час навчалася в 11 класі цієї школи, каже Анатолій Комуніцький. Вона дуже хороша дитина, добра дитина, вона не зла. Дуже добра дитина. Їй все цікаво, її всюди є багато. Мама дуже любить, в неї троє дітей, Христина наймолодша, вона дуже любить своїх дітей. Просто мама була в мене головою батьківського комітету. 24-літній житель села Малий Ходачків з осколковими пораненнями після вибуху перебував у реанімаційному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги з діагнозом множинні осколкові поранення обличчя, грудної клітки та шиї. Також травмованому лікарі видалили з правого ока осколок від гранати, розповів завідувач відділу інтенсивної терапії міської лікарні номер 1 Петро Комар. Дві дівчини, які травмувались внаслідок вибуху, лікувалися у відділенні інтенсивної терапії обласної університетської лікарні. За словами завідувача цього відділення Олега Єм'яшева,
зараз вони на амбулаторному лікуванні. 14-річний Назар Вуздеревич зараз також лікується вдома, розповів його брат Іван Вуздеревич. Ще з одним хлопцем, який травмувався під час вибуху, ми намагаємося зв'язатися. Марія Котенко, Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У селі Онишківці Шумського району знайшли давньоруське поховання. Про це сьогодні повідомила директорка Тернопільського обласного центру охорони та наукових досліджень пам'яток культурної спадщини Марина Ягодинська. Скелет відкопали на території садиби, яка розташована на давньоруському цвинтарі, що входив у комплекс літописного Шумська. У 19 столітті там були зафіксовані кургані і ґрунтові поховання. За словами Марини Ягодинської, родина, яка звернулася до археологів, не знала, що на їхньому подвір'ї був цвинтар. Археологи працювали над цим похованням близько 6 годин. За допомогою ескаватора, який надав голова Шумської об'єднаної громади Володимир Плетюк, зняли метр землі, далі працювали вручну. Знайдений скелет археологи забрали, щоб взяти його частинки для генетичного аналізу. Потім кістки мають помити від землі і віддати у відділ біоархеології Інституту археології Національної академії наук України, каже Марина Ягодинська. Репортаж із місця події дивіться о 17 годині, а також на нашій Facebook-сторінці. 30 портфелів для дітей зібрали волонтери Тернопільського благодійного фонду «Карітас» під час акції «Шкільний портфелик». Вона розпочалася 1 липня цього року, каже координаторка Аліна Муц. За її словами, шкільне приладдя планують зібрати для 250 дітей із малозабезпечених та багатодітних сімей Тернопільщини. Координатор акції Аліна Муц показує, що зібрали під час акції. Це шкільне приладдя, це принесли наші тернополяни чи, можливо, і гості міста. Тобто люди, які просто долучаються, там, чи це фломастери, чи це зошити, чи олівці, але з цих канцелярських приладів, тобто ці канцелярські приладдя будуть входити в цей пакунок, який буде видаватися саме на акції «Шкільний портфелик». Також є і шкільні рюкзаки, ми бачимо, що є і новий портфелик, є і вживаний, але він в хорошому стані. За словами Аліни Муц, зараз волонтери розпочали збір канцелярії. Директор «Карітасу» отець Андрій Марчук розповідає, кому передаватимуть на збиране. Тернопільський благодійний фонд «Карітас», а також інші мережі «Карітасів», ми щорічно проводимо акцію, яка називається «Шкільний портфелик». Вона проводиться перед початком навчання, де ми маємо нагоду за допомогою благодійників, жертводавців, людей, дотичних людей, навіть і пересічних, зорганізувати власне видачу канцелярського приладдя для тих діточок шкільної молоді, які, можливо, не мають такої нагоди. Наталя Бельзецька, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Аліни Муц, акція «Шкільний портфелик» триватиме до 30 серпня. Вона відбувається щорічно впродовж більш як 20 років. І на завершення про спорт. Товариська гра із мініфутболу між командою «Вставай, сонце» та працівниками облдержадміністрації відбудеться сьогодні в Тернополі о 19 годині. Про це нам повідомив капітан команди «Вставай, сонце» Андрій Підлужний. За його словами, команди зіграють на стадіоні 11-ї школи. У нас дуже буде амбіційний і такий серйозний суперник, тому що це представники влади, це Тернопільська ОДА, обласна держадміністрація. В них команда вже значно старша, тому що вони вже мають дуже величезний досвід, тому що в Тернополі багато відбувається різноманітних турнірів. Головний спеціаліст управління фізичної культури і спорту облдержадміністрації Микола Бурий розповів про підготовку до гри і склад їхньої команди. Наша команда складається з 10 чоловік, це переважно працівники обласної державної адміністрації і структурних підрозділів. Департамент соціального захисту населення, управління капітального будівництва, фізичної культури та спорту, ну і інших відділів. У нас є збірна команда обласної державної адміністрації, яка приймає участь не тільки в обласних, а ще й в всеукраїнських змаганнях. Ми ще вівторка тренуємося і безпосередньо готувалися до цього матчу на протязі останніх кількох тижнів. Результат в даному матчі не важливий. Тут головне проведення самого матчу. Нагадаю, це 9-та товариська гра команди «Вставай, сонце». Ігри проходять для підтримки розвитку футболу в Тернопільській області, каже капітан команди «Вставай, сонце» Андрій Підлужний. Минулого вівторка команда «Вставай, сонце» перемогла гравців пластунів із рахунком 7-5.
І на цьому тему на все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.